Ну, якщо цей фон не створить вам святковий настрій, то я не знаю, що ще створить. І я вітаю всіх вас з початком грудня. І вітаю вас не просто так, а тому що на моєму каналі стартують розпаковки адвент-календарів аж до самого кінця грудня. Тому я вас рада тут вітати. Мене манив цей адвент, ще коли ви мені його вперше прислали в Директ. І манив не просто так, а тому що на нього дуже класні відгуки. Це адвент від бренду Makeup Revolution Лондон. Ви знаєте, що я розпаковую адвенти вже не перший рік, ви можете побачити це в інших моїх соцмережах, TikTok, в Instagram, але я завжди обходила стороною адвенти від Revolution, я поясню чому. Раніше, коли в мене було мало грошей, Revolution доволі такий бюджетний бренд, я купувала багато косметики від цього бренду і майже вся косметика мені не подобалася. Маю визнати, що частіше за все це було не через якість косметики, а через відтінки, тому що мені здавалося, що Makeup Revolution орієнтована на американську аудиторію, а там дівчата, ті, хто фарбуються, загалом не тільки дівчата, чому я кажу тільки дівчата, зараз мене за всі зашиміть за це. Там полюбляє народ теплі відтінки косметики, теплі бронзери, теплі тіні, теплі відтінки помад, і мені в більшості своїй не підходила ця косметика. Але ви так просили мене про цей календар, що я його замовила. Замовила я його, до речі, з Польщі, тому що в нас в Україні я його не знайшла. Замовляла я його за 2340 гривень. Це приблизно 50-60 доларів, я не впевнена точно. Проте подарунок мені ще поклали Mystery Bag, загадковий боксик з продуктами від Revolution. Мене про це попередили, коли я робила замовлення, що мені покладуть якийсь подаруночок. Дивіться, що нам поклали. Оцінюємо, дівчата. Отже, нам поклали, по-перше, ось таку тональну основу. Я дурне, я спочатку подумала, що це база під макіяж. Думаю, мені якраз треба базу нову. А це тональна основа в 0,5 світленькому відтінку. Як вони здогадалися, що вона їде до блідої дівчинки, я не знаю. Magic. Ой, далі дуже прикольна штука. Вона в мене була ще, мені здається, в школі. Це Unicorn Highlighter. Тут прикріплю вам фотку його в розкритому вигляді. Він як веселка виглядає, і його вистачає. Щоб вам не збрехати, якщо ви купите один хайлайтер від Revolution, ви будете користуватися ним все життя. Він запечений, його дуже багато і він дуже економний. Далі в нас однушка коричневих тіней. Все, що я можу про неї сказати. Ти хто? Що ти? Консилер. На відміну від тональної основи, він для мене затемний, але він також від бренду Revolution. Як подаруночок, прикольно. Мені він не потрібен, тому що в мене купа косметики. Зараз ми ще розпакуємо цей адвент і буде ще більше. Тому, як завжди, я запрошую вас до себе в Instagram. Приєднуйтеся, там я буду розігрувати всі ці продукти на благодійність, на допомогу хвостикам. Я так соромлюсь, я така не нафарбована. Я спеціально не нафарбована, тому що сьогодні ми будемо робити макіяж з продуктами з цього адвенту. Я сподіваюся, ми зробимо повноцінний макіяж, тож поїхали нарешті його відкривати. Я так люблю адвенти, тим паче я їх люблю, коли настає час їх відкривати, а не просто рандомно їх відкривати в будь-який час року. Тут в нас додатковий боксик. Я так гадаю, що він буде відкриватися як книжечка. Пішов геть, розбійник. Поїхали, відкриваємо і... What the fuck is this piece of shit? Так сталося, що повипадала половина. Зараз дайте мені хвилиночку. Наморочилася я з ним. 24 віконечка нас чекають. І, якщо чесно, в мене дуже гарне перечуття. Дивіться на дизайн цих коробочок. Казка, мрія. Великолепно. Ставимо сюди на фон. Йо, як я придумала, ля. Я тільки не подумала, що я буду робити, коли воно почне все вивалюватися на мене. Але поїхали! Різдвяна атмосфера, ля. Ля, ля. Перший день дивиться на нас, гіганти. Ой, зараз все повипадає. Майже нічого не випало. Взагалі, щоб почати робити макіяж, мені потрібна база під макіяж. Але я дуже сумніваюся, що нам от прям, знаєте, по порядку будуть давати все для макіяжу. Я думаю, що, звісно, тут все буде в рандомному порядку, проте, чесно кажучи, я не проти. Тут в нас папіру з Єгипту. Так, перший день, і в нас тут, мені здається, помада. Ліпстик. Повнорозмірна нюдова помада. Дивіться, яка красива. Єдине, щось...
Щось тхне. Боюся, це не я. Єдиний трабл з цими помадами, що в них дуже дешеве пакування, і коли я кажу дуже дешеве, воно трошки хитається в мене в руках. Але насправді, якщо класний продукт, це не має значення. Я гадаю, що ми в фіналі використаємо цю помаду, якщо нам випаде ще якась, оберемо. Коли я кажу про хороші відгуки на Makeup Revolution, я маю на увазі, що всі пишуть, що тут класне наповнення від першого до останнього дня. От ми зараз це будемо перевіряти, проте я дійсно бачу, що вже навіть повнорозмірна помада на початку мене приємно вражає. Я вже бачу другий день ось тут. Будемо його зараз так діставати, щоб на нас все не попадало. Майстерність. Що ж, подумаємо, що там. Я ставлю або пензлик, або якийсь олівець. І знаєте, що приємно? Вони всі у цьому папері, от реально, як подарунковий такий настрій у цього всього. Ще одна помада. Насправді логічний подарунок на Різдво. Червона помада. Я вже вам казала, що ні один, поважаючи себе, адвент-календар не має бути без червоної помади. Запишіть це в цитатник. Святковий червоний колір. Не бачу в ньому проблеми, проте це вже друга помада. Якщо весь адвент-календар буде з помад складатися, я буду незадоволена. Шукаємо третій день. Я одна його не бачу. А, велетенський такий, в камері тільки побачила. Великий, проте не важкий. Якщо тут не буде ніякої тональної основи, то я пропоную вже почати наносити її від інших брендів. Боже, а навіщо така гігантська коробка? Це як додік в Мерседесі. Super Dewy Liquid Blush. Нам попалися рідкі рум'яна. І я насправді дуже радію, я дуже люблю рум'яна. Давайте засвотчимо їх на руці. В них такий дуже, я б сказала, темний відтінок, проте розташовуються вони такий приємний, коричнево-фіолетовий. Я б таким навіть контурувалася, відверто кажучи. Четвертий день, золотавий в нас такий. Я так зрозуміла, що вони обирали розміри цих коробочок не під продукти, які всередині, хоча... Давайте, дивіться, ви перші. Прозорий, як я розумію, маленький гель для брів. Маємо вже непоганий набір насправді. Повнорозмірні рум'яна, гель для брів, дві помади, вже непогано за 4 дні, типу, нормальні продукти. Якщо... Якщо ви раптом підписані на мій інстаграм, то ви вже третій рік поспіль можете дивитися на те, як мене бомбить з адвент-календаря від Кіко. І насправді вже з першого числа в моїх соцмережах ви можете бачити розпаковку цьогорічного адвент-календаря від Кіко. Я не знаю, що там мене очікує, я знімаю це заздалегідь, проте я відчуваю, як в мене вже горить. Там дійсно кожного року дуже оригінальне наповнення, але ось поки Revolution мені дійсно подобається, тому давайте продовжувати. П'ятий день. Чорний, траурний. Це не означає, що буде щось погане. Я просто трошки драматизую. А, отут, о, дуже прикольно, до речі. Тут в нас олівець для губ в рожевому відтінку, дуже схожому на мій натуральний відтінок губ. Ой, так, ну що, шостий день, перевіримо, що всередині. І мені здається... Тут подаруночок для вас. Ой, ну звісно, я не могла залишити вас без приємних сюрпризів, тому розказую. Якщо ви теж відчуваєте, що цього року ви вигоріли у навчанні або в роботі, і в цілому вам не вистачає нового подиху у справі, якою ви займаєтеся, то в мене для вас є крута ідея. Хочу вам розказати про безкоштовний марафон від GoIT. Взагалі, GoIT – це школа айтішних професій. І поки ви не злякалися слова «школа», я скажу одразу, це не про нудні лекції, 90% з яких вам потім не знадобляться. Зараз вам випадає класна можливість спробувати на собі професію UX, UI-дизайнера. І насправді всього за 4 дні ви, по-перше, зрозумієте, чи IT це взагалі ваше, по-друге, створите свій власний сайт застосунку. Це насправді доволі таки проста у вивченні професія, але попит на неї величезний, тому що зараз створюються все нові сайти, застосунки, програми. Тож, якщо на Новий рік ви планували загадати собі нову, віддалену роботу, щоб у вас нарешті з'явився час на свої мрії, на свої плани і взагалі багато вільного часу і свободи, то це точно воно. Навіть якщо у вас зараз дуже забитий графік, марафон розроблений так, щоб його можна було поєднувати з поточною роботою та звичайним життям. Реєструйтеся на безкоштовний марафон за посиланням під цим відео, прямо там внизу. Не сумнівайтеся, тому що марафон, по-перше, дуже цікавий, а по-друге, ви за декілька днів не тільки дізнаєтеся нове про нову професію, але й багато нового про
себе. А ми повертаємося до нашого адвент-календарю. Знаєте, що я пропоную? Я пропоную нанести тон і далі вже продовжувати розпаковувати адвент, тому що в мене є підозра, що тут тональної основи не буде. Отже, хочу нанести ось цей CC-крем від Lumene. Я вам розказувала про те, що я останнім часом підсіла на тоналки від Lumene. Я показувала вам всі види, які в мене є в інстаграмі, здається. Мені здається, він нам тут підійде. До речі, спонжик від Unico, я вам розказувала про нього в одному з відео. Це наш український бренд, і спочатку його не зрозуміла, а тепер я не можу від нього відлипнути. І, до речі, якщо ви хочете відео про мої підсумки року, в мене колись була, типу, найкраща косметика за 2022 рік, ось таке відео було. Якщо ви хочете ще одне таке відео, обов'язково пишіть в коментарях. У мене завжди чомусь найбільше прищів на підборідді. От я не знаю, всіх дівчат по-різному я чула, але в мене завжди на підборідді є якийсь один Вася прищ Пупкін. Мені, як завжди, дуже складно оприділити, чи нормально я розподілила тональник під цим світлом, але будемо уявляти, що так. Насправді, шостий день – це ось така сукирочка. О май гад! Якщо я не помиляюся, а я помиляюся, я так хотіла засрати, я так хотіла сказати, фу, який перламутровий блиск для губ, я таким ніколи не буду користуватися. А це виявляється тіні для повік. Такі металеві, дуже прикольний відтінок насправді. Напіврожевий, напівбронзовий. Зробимо невеличкий свотч. Отак виглядає. Sorry, це що хайлайтер? Hey Makeup Revolution, thank you so much for your advent calendar. Щоб ви знали, я прибрала адвент календар з фону, тому що він на мене гепнувся. Отже, сьомий день. Дивіться, що там, хто? То, де, як. І знов якийсь, мені здається, олівець для губ. Ну, червоний нам під червону помаду, мені здається, чудово підійде. Ми вже нанесли тон, тому я бацну трошечки рум'ян. Симпатично. Не сказала б, що відтінок на 100% мій. Я люблю таку рожеву попку свинки. Але цей, мені здається, підійде багатьом дівчатам, тому що він більш натурально виглядає на щічках. Ну і що мені подобається, вони дуже класно розтушовуються і не залишають таких яскравих пігментованих плям. Ну добре, добре, восьмий день. Нагадую, що всього їх 24. По ідеї, це має бути 8 грудня. Якщо ви хочете розпаковувати зі мною адвент кожного дня, то це в мої сторіс. А тут ми все розпаковуємо за один день, і щось тут дуже рожеве. Тому що в мене є підозра, що тут тональної основи не буде. Окей, ваша тьотя трошки обісралась. Нам поклали праймер. Праймер під тональну основу. Я поспішила наносити тональний засіб. I'm sorry. Боже, навіть заклеєний він. Давайте я його вам відправлю. Це має бути зволожуючий праймер під макіяж. Мені зволожуючі сяючі не підходять. Мені потрібний матовий, щоб аж сухо було. Оце всі ваші блістящі, оце всі молодіжні, це не моя тема. Якраз він ідеально підійде до нашого подаруночку. У нас же є тут і праймер, і тональна, і консилер, тому набірчик буде класний. Якщо хочете його отримати, приєднуйтеся до мого інстаграму. Дев'ятий день, виглядає красиво, важить не зовсім легко. Мені здається, тут будуть якісь тіні для повік. Ти хто? Це хайлайтер, виглядає він нарядно. Ча, мені здається, буде для мене трошки затемний. Давайте перевіримо. Отже, для початку залізу в нього. Що він кремовий чи є щось? Оу. Дуже яскравий. У Makeup Revolution завжди дуже яскраві хайлайтери. Я вам про це вже казала. У нього текстура майже кремова, що мені аж трошки страшно. Буду наносити його пензликом. Не осипається через свою текстуру і... Затемний, але я, якщо чесно, приємно вражена. Він трошки тхне бабусиною косметикою, але мені це навіть подобається. У мене специфічні смаки. Ну, правда, дуже красиво, хоча я б не обрала для себе такий золотавий відтінок. Але якщо ви хоча б трошки темніше за мене, мені здається, це буде дуже гарний хайлайтер, який дійсно яскраво сяє і не підкреслює текстуру шкіри. Зараз я вас наближу. Дивіться, тобто, не дивлячись на те, що він мені не підходить за відтінок, він дуже яскраво, але не занадто, як це сказати, не занадто текстуровано підкреслює. Що він підкреслює? Він нічого не підкреслює. Він, коротше, класно сяє. Ну, слухайте, офігезний адвент. Якщо ми говоримо про бюджет в $50-60, вже те, що нам поклали, мене, чесно кажучи, задовільнило, хоча ми лише на 9-му дні. Траур 10-го дня полягає не в його кольорі, а в тому, що він занадто легкий, щоб існувати. Але давайте перевіримо. Можливо, я помиляюся, і те, що всередині...
Все. Ми закриваємо адвент-календар. Чесно, чекайте, не робіть висновки. Я дуже задоволена. В мене вже є така пухова штучка. Це аплікатор для пудри. Дуже зручний. Саме в такому розмірі в мене вже є. Я купувала в Sephora. Дорого. І він потрібен для того, щоб наносити пудру і робити, наприклад, бейкінг. Мені дуже подобається наносити пудру, тому що в мене жирна шкіра. Таким спонжиком вона краще змішується з моєю тональною і краще тримається. Тому мені такі спонжики вкрай потрібні, тому я дуже задоволена. Можливо, нам попадеться ще пудра, і я нанесу її цим спонжиком. Якщо ні, то нанесу свою. 11-й день. Є така здогадка, а є така теорія, що там якась палетка. Палетка, це ти? Ку-ку. Відкривайте наш кобришко! Давайте, ви перші. Там точно якась палетка, там 100% якась палетка. Тільки давайте я вгадаю, там тіні чи щось для обличчя? Я думаю, що тіні. Я впевнена, що це тіні. Це палетка рум'ян. Дуже гарна палетка рум'ян. Тут є і поросячий мій улюблений, і такий зараз моднявий. Я бачила, що такі дівчата з інстаграму. Ой, я трошки згоріла на сонці, і використовують такі червоні рум'яна. Також тут є більш такий натуральний, персиковий відтінок. Однієї такої палетки, я пам'ятаю, від іншого бренду, плюс-мінус одна і та сама концепція, мені вистачило на багато років. Пропоную нанести. Давайте, чому? Я не буду відмовлятися від такої нагоди. Я хочу змішати поросяче, трошки червоного, отак. Ну така, рум'яна. Якщо мені не здалося, рум'яна залишили невеличку плямку, проте це, скоріш за все, через те, що я не закріпила перед цим пудрою весь свій макіяж. Давайте спробуємо з цього боку закріпити пудрою і повернутися знов рум'янами. Я візьму свою улюблену пудру від Fenty Beauty, Ріаночки. Так мені подобається ця пудра. Пуховочка красива, дивіться, нарядна. Боже, як я щаслива. Боже, от знаєте, іноді витратиш гроші, і такий ти думаєш, а що, а куди? Куди воно пішло? А тут, чесно, поки що відчуття від цього адвент-календаря, що все було не те око. Все було не дарма. Мені ще, знаєте, як подобається? Отак, типу, така. Я знаю, що я роблю. Гадки не. Дуже логічно нанести хайлайтер, потім все припудрювати, я знаю. Дуже мені подобається саме ось таким аплікатором зараз наносити пудру. Я вже забила і всюди, як бачите, її розмазую, тому що неможливо зупинитися. Напишіть, як вам фон, до речі, до цього відео. Я так довго старалася щось наворотити, щоб воно в мене нормально виглядало. Але, чесно, я імпровізую, тому що я ще не вдома, я все ще в Краматорську. І тут, складновато знайти такий фон, щоб він мені ідеально підходив. Повертаюся до палетки рум'ян, знову з цього боку. Чесно кажучи, мені здається, що шкіра виглядає класно, і хоча є враження, що ці рум'яна залишають невеличкі плями, мені, якщо чесно, не критично. Напишіть, чи бачите ви, чи переборщила я з рум'янами. Поки шукала 12-й день, помітила, що 24-й в нас просто велетенський, це 24-й день. Я заінтригована, що в нас чекає на фіналі, але поки давайте переходимо до 12-го, і за вагою, і за відчуттям, і за передчуттям. По-перше, я думаю, що тут пензлик. 100% пензлик. От я... Це не пензлик. О, це блиск, мені здається. Це олія для губ. І дивіться, який в неї відтінок. Я одразу хочу нанести. Якщо це олія, то вона, можливо, навіть буде доглядати трошки. Але є вірогідність, що вона просто декоративна. В неї аромат печива. Відтінок в неї трохи присутній, але не занадто. Я таке люблю. Я в цілому трошки відновила свої губи, тому не буде сильно помітно до-після. Але по враженням олія приємна. 13-й день. Чорний, як чорний кіт. У п'ятницю 13-го. Цей рік був, от чесно, як одна велика п'ятниця 13-го для мене. Є враження, що тут якийсь ще один блиск для губ. Так, це блиск для губ у такому нюдовому відтінку. Щось забагато в мене вже продуктів для губ, але окей. 14-й рожевий день. Тут в нас, не кажіть, що черговий олівець для губ. Ні, це олівець для очей. Чесно вам скажу, кожного разу, коли знаходжу базові чорні олівці для очей, злюся трошки, тому що вони дуже дешеві самі по собі. Вони в мене дуже надовго їх вистачає. Ту кількість, яку я отримую на Різдво, я б'юті-блогер, до речі, зазвичай я не можу закінчити аж до кінця наступного року. Сорі, в мене тут вже все вивалюється, не буду піднімати до камери. 15-й день, побачимо, що всередині. А, знову якась помада? Так, знову помада,
і мені здається, вона теж червона, але більш червона, ніж попередня. Давайте порівняємо. Ось ці два червоних, вони дійсно відрізняються. Цей більш помаранчевий, теплий, цей більш холодний. Давайте також зробимо свотчі. Ось цей червоний, який нам тільки що натрапився. Я тільки не розумію, в них матова формула. Так, ось цей точно матовий, і він навіть якийсь вельветово-червоний. Красивий відтінок, насправді. Я б його використала сьогодні для свого макіяжу. Теж гарний, мені здається, для якихось білявок з листовинням буде дуже красиво. І мені здається, що він теж з матовою формулою. Ось можете їх порівняти між собою. Я надаю перевагу ось цьому відтінку. Змиваються вони, хотіла сказати, не складно, але от як завжди. От знаєте, от я коли кожного разу знімаю свої відео, я потім так довго все від себе відмиваю. 16-й день, поїхали. Чергова помада 100% і знову червона. Насправді не розумію, навіщо мені стільки червоних помад в одному адвенті, навіть якщо він різдвяний. Проте, на щастя, в мене є ви, тому вона піде до вас у боксики. 17-й день, знову легенький. Що це, що за міні-версія? Ой, міні-версія спонжику. Непогано, дійсно, іноді може знадобитися, наприклад, в дорозі десь, можливо, щоб не брати великий спонж, я не знаю, або розташувати якісь суперточкові ділянки. Мені от цікаво, в нас буде хоч один пензлик. Чомусь мені кортить знайти пензлик. І чомусь мені здавалося, що... Інтуїція це. Карти Таро, гадання, розклади на колишніх дівчата. По-перше, дуже дивна форма пензлику. По-друге, дуже дешевий синтетичний ворс, який, ну, до нього нічого, навіть кремові продукти, мені здається, нормально не будуть прилипати. Знаю, як примінити на собі такий пензлик. Я просила, мені пензлик дали. То який вже він, то інше питання. 19-й день. Ви що, на приколі? Ви вирішили мені найгірше віддати наостанок? Дзеркальце. Арсеній Петрович, візьміть морковку. Арсеній Петрович, як символ президентської влади, вручаю вам. Щоб я тобі її... І воно хоча б велике, а не як, пам'ятаєте, в адвенті Сефори, до речі, подивіться це відео, якщо ви ще його не бачили. Там було в нас супер маленьке дзеркальце, це принаймні не мале, але я не знаю, куди таке. В мене в сумочці воно царапкається. 20-й день. Ми вже наближаємося до фіналу. Я вже майже приготувала свої висновки. А що? Не кажіть мені цього, не кажіть мені цього. Ну хто ж знав? Нам тут поклали банана паудер. Якщо ви не знаєте, що таке банана паудер, то зараз я вам розкажу. Це фіксуюча пудра з відтінком жовтуватим. Вона класно підходить для бейкінгу під очима, щоб підсвічувати цю ділянку. І насправді я не очікувала, що нам її покладуть. Тут якась міні-версія пудри. Я хотіла використати, якщо ви пам'ятаєте, мою пуховочку для цього. Ну давайте нічому б ще не додати трошки пудри. Обожнюю всякі плівочки ось ці знімати. Можна висипати трошки в кришечку, хоча я не зовсім уявляю, як потім діставати з цієї кришечки цим спонжиком. Але, окей, щось є. Ой, вона дуже тхне бабусиною косметикою, знаєте. Такий аромат, як неначе супер застаріла пудра. По відтінку ніби все нормально, хоча вам видніше, ви мені потім напишете, що я жовта як яйце. Ну, в цілому, якщо не аромат, працює вона нібито непогано. 21-й день, будемо вже доробляти потім мій макіяж всім тим, що нам прийшло. Ще будуть сводчі продуктів на губах, звісно. Тут в нас щось знову, мені здається, для обличчя. Контурінг, прикольному відтінку. Хоча й за теплому для мене. Я вже бачу, це те, про що я казала. У Makeup Revolution майже всі відтінки для мене затеплі. Що, як бачите, хайлайтер золотуватий, що бронзер. Дивно, що нам ще не натрапилися тіні. У мене раніше були тіні Makeup Revolution, така шоколадна палетка. Вони її злямздили у Too Faced, мені здається, по дизайну. Якщо ви не проти, я буду наносити тим самим пензликом, що і рум'яна цей контурінг. Тому що для мене це бронзер. Бронзер я наношу пухнастими пензликами. Мені здалося, чи я поставила пляму. Давайте тут зафіксуємося і подивимося. Що за Маруся? Він однозначно ставить плями. Я нагадаю, що я вже фіксувала своє обличчя пудрою, тож він залипає, тому що в нього просто такий настрій. Такий трошки темпераментний бронзер. Нанесу його трошки ще так на очі. Хай буде. Ну, такий трошки вже не роздвяний вайб, а така вже відпусточка влітку. Ну, мені цей продукт не подобається, він мені залишив плями, навіть не через колір, а саме через нанесення, я кажу йому ні. 22-й день, сподіваюся, там ще
щось висвітлююче для щік. Перший продукт, який нам натрапився в такому папірці. Ще один пензлик, такий малесенький. Ним що вже хтось користувався. Він буквально, як не наче, в пудрі. Можливо, мені поклали якусь тестову кісточку. Хотіла сказати, що не дивлячись на те, що вона зроблена з дуже дешевої синтетики, її можна використовувати, щоб, наприклад, підкреслювати бровки за допомогою консилера або підводити губи, помилки свої замазюнькувати знову ж консилером. Вона для цього може підійти, бо вона тоненька. Ну що, в нас залишилися 2 дні, 23-24, контраст нереальний. Дивіться, наскільки вони різні по розмірах. Ну, звісно, ми починаємо з 23-го, подивимося, що там. Це ж нас готують до подарунку майже передостанній день перед Різдвом. Це от передостанній. Ой, не кажіть, що знову помада, що за приколи? Ні, це не помада. Це золота відтіння для повік. До речі, дуже красивий відтінок. Зараз затестуємо. Дуже насправді яскраво по різдвяному. Оу-воу. Жовтенький, але от якраз на свята, на Різдво, дуже доречно. Ну, типу, скористатися реально один раз на рік, бо в інші дні я себе з таким кольором не уявляю. No shame для тих людей, яким подобається жовтий. Відкриваємо 24-й день. Це фінал. Це великий фінал. Я всім дуже дякую за те, що зі мною, що ви зараз тут залишилися. Тут точно палетка для ціни. Я відчуваю це пальцями. Ну, що тут скажеш? Розкішний фінал. Дійсно, з тих календарів, що я в цілому розкривала, цей адвент дійсно вартий своїх грошей, по-перше. По-друге, він дійсно дає святковий настрій, тому що всі продукти повнорозмірні майже. І вони всі дійсно дуже класні. І ціла палетка у фінальний день, я вважаю, це перемога. Перш ніж ми почнемо нею малюватися, я хочу зробити свотчі. Тут у нас знову ж є золотаві відтінки. Ой, по відчуттям тіні дуже кремові. Раз, два, три. Бачите, є тут нюдові такі відтінки, більш коричневі. Хочу затестити ось цей світлий відтінок. Всі свочі я прикріплю ось тут, на моїй руці. Можете роздивитися. Для початку зафіксуємо гелем для брів. Брівки, власне. Просто розчісую. Я чула, зараз це модно. Ну, цей бронзер, звісно, чунга-чанга. Я навіть не знаю. Я візьму, певно, для початку ось цей пудровий відтінок. Нанесу його під брівку, ось цього боку. Потім візьму коричневий і змішаю його з цим рожевим, щоб був не такий яскравий колір. І буде він у мене тут, в складочці. Не яскравий, вони пігментовані. Окей. Класно взагалі, що існують адвенти. Я пам'ятаю, як декілька років тому це не було ще так популярно, і як ця мода розрослася на ці всі коробочки, на всі ці подаруночки. Майже кожен бренд робить вже цього року адвент-календар зі своїм наповненням. Я обожнюю контент про адвент-календарі. Свого часу я сама була глядачкою таких розпаковок, а тепер нарешті їх можу знімати. Бачите, я розташувала зверху тіні. Хочу їх залишити таким образом. І в мене є ідея зробити кат-кріз. Якраз буде нагода затестити цю кісточку, цей пензлик. Я беру будь-який консилер, в мене такий від Essence, Liquid Камуфляж чи якось так. Просто його на руці отак тить. Небагато його треба. І набираю його на пласку цю кісточку і буду робити ось так. Типу відокремлювати розтушовку від голої повіки. Звісно, я буду це робити більш повільно і акуратно. Я вам просто намагалася показати, яку форму я хочу зробити. Якби підчищаю консилером і розтушовую. Таким чином в мене виходить акуратна лінія, як не наче я так її намалювала. Ну, з цього боку, власне, теж саме. Просто беру ось таким чином і проводжу лінію, а потім вже більш охайно повертаюся з консилером і заповнюю. Пензлик перевірку пройшов. Все нормально. Дійсно, можна ним робити такі штуки або підчищати губ. До цього ми теж повернемося. Повертаюся до палетки, беру ось цей найсвітліший шимерний відтінок і буду наносити його в куточок ока зовсім трошки. Хочу використати зверху ще рідкі тіні. Звісно, мені цікаво зробити це ось цими жовтими тінями, тож я просто їх плюхаю зверху. Ну, і розподілю теж, певно, цим пензликом, чому б і ні. Зверху ще. Ну, реально таке жовте золото. Воно мені, знаєте що, трохи пече. Це, певно, може бути через якийсь спирт у складі. Не люблю таке. І витягую, як стрілочку трошки. Мені здається, через те, що я намішала з консилером цей відтінок, він трошки втратив свою яскравість, тож коли він трошки підсохне, я нанесу ще другий шар. А поки продовжимо. Меншим пензликом набираю ось цей коричневий відтінок з таким червоним підтоном і нанесу його на нижню повіку. Бачите?
бачите такий червоний відтінок. Можливо, це було зайве, але хай буде. Щоб максимально задіяти все, що нам натрапилося, також нанесу коричневий олівець на слизову. Він, очевидно, для цього не підходить, тому що він просто не залишає кольору на слизовій. Скоріш за все, через те, що він не каял, не спеціальний олівець для слизової, тому не будемо на нього гнати. Давайте спробуємо промалювати міжвійку і вивести невеличку стрілочку. Ну, він не дуже класно справляється. Олівець дійсно взагалі не дуже, не будемо на нього повертатися, він мені точно не підійшов. Наношу другий шар і навіть не буду, певно, розтушовувати, хіба що тут на початку трошки пальчиком підтушую. Просто аплікатором буду наносити самі тіні. Ну, так, набагато яскравіше. Але повіки мені все ще трошки припікає. Туш я сьогодні буду використовувати ось цю від пастель. До речі, дуже здивована, що нам не поклали жодної туші, зазвичай в календарях вона завжди є, тому що це не дуже дорогий і універсальний продукт. Але тут без неї дивно. Дуже шкода, що в мене немає накладних вій, але макіяж очей нас вийшов приблизно таким. Палетка 10 з 10, до неї точно буду повертатися і беру свої слова назад, тому що дійсно відтінки тут мені підходять. Раніше ж я думала, що всі палетки Makeup Revolution це точно не моє. Хоча мені шкода змивати цю олію з губ, дійсно хочеться затестити всі помади, що нам натрапилися, тож давайте це зробимо. Спочатку олівець. Стефа мовчки малює губи, ви сумували за цією рубрикою. Помада. Не мої відтінки, хоча, можливо, ви напишете, що мені пасує, хто знає. Є враження, що вона для мене за рожева і за світла. Пробуємо зараз блиск. Він гарно блищить, він приємно пахне, але абсолютно всі ці кольори мені, на мій погляд, не пасують, тому я, скоріш за все, спробую подарувати їх комусь зі своїх подружок. Переходимо до червоних. Перед червоними треба трошки додати консилеру. Мені подобається тонувати свої губи перед червоним, тому що так вони виглядають охайніше. Олівець для початку. І давайте почнемо з більш теплого червоного. Вибачте, що я не ідеально це все наношу, але мені здається, так все одно зрозуміло, який колір. Вже не так він і мені і не подобається. Fiery Red. Відтінок ідеальний, мені здається, під ці очі золотаві. Ну і в нього класний пігмент, мені здається, хороша помада. Боже, поможи, звісно, це все стерти. О, так це легко. Головне не дати їй застигнути. Повертаюся до олівця. І спробую нанести більш такий глибокий червоний. Зазвичай мені такі подобаються більше. Вони, до речі, без аромату. Сам по собі мені цей відтінок подобається трохи більше, він глибший і робить мої зуби білішими, проте дійсно з золотавим попередній червоний виглядав краще. Трошки підчищу після тіней пензлик і трошки відкоригую губи, тому що мені хочеться підправити, як бачите, я нанесла дуже неохайно помадою олівець, тому набираю звученьки своєї консилер і трошки підчищаю. Вуаля, це мій макіяж. Можу з впевненістю сказати, що адвенти від Makeup Revolution не дарма мають таку класну славу. Про них гарно говорять, тому що дійсно наповнення просто супер. Тут купа повнорозмірних продуктів. Всі ці роки ви мені писали, спробуй саме цей адвент. Я його уникала і дуже дарма насправді. Як бачите, цим адвентом я відкриваю, по-перше, грудень, тому що так, дійсно, сьогодні 2 грудня і в нас вже початок нашого марафону адвентів. Ну і плюс відкриваю марафон різдвяних макіяжів. Мені здається, дуже новорічно різдвяний вайб у цього. Пишіть, як вам цей макіяж, як вам цей адвент. Я вражена, мені сподобалося. Сподіваюся, весь грудень нас пройде в таких вдалих адвентах, хоча нічого не гарантую. В мене їх ще багатенько, тому залишайтеся, будемо разом дізнаватися. Підписуйтеся на мій канал, пишіть, як вам це відео. Запрошую вас в свої інші соцмережі, такі як Instagram та TikTok. Сподіваюся, ви в безпеці і у вас з'явився вже новорічний настрій. Якщо ні, то будемо над цим працювати. Гарного вам вечора. И па-па. Конечно, ничего не хочу сказать. Але хто це буде все прибирать? Ну, вайб розпаковки подарунків. Радок Різдва. До речі, так, знімаю я в дуже екстремальних умовах.